У середу, 19 серпня, в Тячівському кінотеатрі імені Шевченка відбулося друге пленарне засідання 39-ї сесії Тячівської міської ради сьомого скликання. Роботою зібрання керував Тячівський міський голова Іван Ковач. В залі зареєструвалося 18 депутатів. Розглянули кілька нагальних для громади питань, основне з яких підготовка до відкриття закладів освіти та безпечний старт навчального року в умовах пандемії. Ми сьогодні дали старт в частині фінансового забезпечення, дали старт мироприємствам, які будуть передувати відкриттів наших дитсадочків, які ми плануємо відкрити у вівторок на слідуючу неділю, і 1 вересня, коли ми надіємося. І хочемо бути впевнені, що наші діточки підуть в школу. Сьогодні ми виділили кошти для того, щоб забезпечити всім необхідним, щоб запрацювали наші школи. Садочки ми вже забезпечили. І сьогодні прийнято рішення, всі наші педагоги, як дошкільної освіти, так і шкільної, всі працівники, і в тому числі техпрацівники. Закладів дошкільної освіти і шкіл пройдуть відповідні тести, так щоб ми 1 вересня були всі впевнені, що всі, хто буде приймати наших діточок, здоровий. У міськраді кажуть, 25 серпня запрацюють дитсадки утячові та лазах. Рішення щодо двох закладів дошкільної освіти руського поля, де нещодавно фіксували спалах коронавірусу, приймуть протягом наступного тижня. На проведення ІФА-тестів для педагогів та техперсоналу з бюджету ОТГ виділили 100 тисяч гривень. 350 тисяч гривень піде на закупівлю захисних масок для педагогів та дезінфікуючих засобів в школі, якщо в загальному обов'язково має проводитися. Температурний скринінг персоналу обов'язково в школі мають бути дезінфікуючі засоби для дезінфекції підлоги поверхонь, обов'язково дезінфікуючі засоби для дезінфекції рук, мило, і ну, чи маски, чи якісь інші захисні засоби, органів дихання. Чимала сума коштів піде на ремонти в дошкільних закладах та школах. На капітальний ремонт території Роскополівського дитсадка номер 2 депутати міськради спрямували 250 тисяч гривень. Стільки ж для облаштування сходів до актової зали та відмостки Тячівського дитсадка номер 5 200 тисяч гривень коштуватиме поточний ремонт їдальні округлянської школи. Придбають і комп'ютерну техніку для учнів початкових класів. До бюджету ОТГ надійшли 3 мільйони гривень субвенцій на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій мільйон на капітальний ремонт у тячівській школі, які вдалося отримати на звернення народного депутата України Василя Петовки, та два мільйони на роботи у Роскополівській школі, отримані за сприяння народного депутата Валерія Лунченка. Ще два мільйони гривень надійшли на капремонт цієї школи з обласного бюджету. Також у Тячівській ОТГ отримали субвенцію на ремонт та нове обладнання для харчоблоків їдалень в опорних школах. За рахунок цих коштів Тячівська школа номер 1 імені Василя Гренджі-Донського повністю переобладнає приміщення. Ня, де обідають учні загалом до початку нового навчального року. У Тячеві планують завершити будівництво нового корпусу школи номер 2 Капітальні ремонти у Лазівській та Тячівській школах продовжуватимуть оновлювати приміщення Роскополівської школи і на цьому не зупиняються. Сьогодні розпочали такі ж капітальні ремонти покрівлі і всіх приміщень в школі номер один в нашій опорні. Втячої всі роботи плануємо закінчити до нового року. Крім того, проводяться роботи по вже частина проведена і проводиться в округлій це капітальний ремонт вбиралень і капітальний ремонт приміщення столової. І такі ж ремонти, вбиралень і фоє ми проводимо в школі номер 3 Крім цього, на сесії міськради депутати виділили 155 тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації для ремонтів проїзних частин вулиць столичної, втячові та мисливської в лазах, а також експертизи проекту реконструкції водозабору. Ми вже цей проект подали на програму «Питна вода України. Я надіюся, що ми попадемо в фінансування 2021-2022 рік по цьому проекту. Депутати міськради внесли зміни і до складу тендерного комітету. Замість Івана Клебана його очолив начальник відділу містобудування та архітектури міської ради Ігор Бенчак. Затвердили і інструкцію зведення діловодства у Тячівській міській раді. Внесли зміни до штатного розкладу шкіл, прийняли рішення про приватизацію шляхом аукціону частини готелю Тячів. Положення про електронні петиції затвердили містобудівну документацію та ухвалили земельні питання. Наприкінці міський голова Іван Ковач вручив депутату міської ради Петру Геричу почесну грамоту за багаторічну сумлінну працю в органах місцевого самоврядування та виконавчої влади та з нагоди 75 п'ятиліття.